Продукція Хмельницького хлібзаводу – це майже 70% хлібного ринку області. Усього більше півсотні найменувань. Найпростіше виготовляються так звані соціальні види хліба. Основні інгредієнти – це борошно, дріжджі, сіль і вода. Від закваски до випічки кожної партії минає щонайменше 6 годин. Виготовляється на рідких заквасках житніх, які виброжують на протязі 3-3,5 годин. В цих заквасках накоплюються ароматичні речовини, які потім впливають на вкусові властивості хліба. Замішується тісто. Тісто бродить теж на протязі півтора години. Після того, як тісто вибродило, на цьому це тісто ділиться, йде в розсільну шафу, де проходить його підготовка до посадки в піч. Воно піднімається, на ньому робиться скоринка, глянець і випікається на протязі 40 хвилин. Щодня підприємство видає на гора понад 50 тонн хліба та іншої випічки і поставляє її у торгівлю. Реалізуємо по всіх районах Хмельницької області, також ми возимо в Вінницьку область, Чернігівську область. Наших є близько 50 машин автотранспорту, також в нас є перевізники задіяні, які також перевозять нашу продукцію. І є ще також підприємці, які самі приїжджають, беруть для себе продукцію. Останнє підняття ціни на кілька видів соціального хліба на підприємстві враховували, виходячи із підвищення тарифів на електроенергію, рівня мінімальної зарплати, а також головного чинника – вартості борошна. До складу соціальних хлібів входить основна сировина, 60% якої входить сировина – це борошно. Борошно порівняно з минулим роком зросло майже на 35%. Якщо ми в минулому році житнє обдерне закупляли по 3600 гривень за тонну, то на сьогоднішній день ми закупляємо по 4850. Порахували всі витрати і не забули про 6% обмеження рентабельності виробництва соціального хліба. У результаті ціна на житній, пшеничний і батон зросла на 35 копійок. Тепер, аби не втратити конкурентну здатність на перенасиченому ринку, роблять ставку на якість продукції та збільшення її обсягів. Підняття ціни дуже сильно вплинуло на нас, тому що платоспроможність людей дуже маленька, зараз самі розуміємо, всі економимо. Ми збільшили ціну на самий-самий мінімум. Є конкуренти, які продають дешевше. Боремося, намагаємося підвищувати свою якість за рахунок якихось додаткових маркетингових таких дій наших. Намагаємося збільшувати продажі. Підвищення цін на хліб – крок непопулярний, але вимушений, кажуть виробничники, а тому попередили про це і антимонопольний комітет, і обласну владу. А ще вирахували, скільки максимально коштуватиме буханець у магазині. Адже торговельні надбавки на масовий хліб в області також обмежені. До ціни виробника можна додати лише 10%. 7,15 – це відпускна ціна заводу, ми рекомендуємо продавати по 7,87. Якщо у нас подільський – це білий хліб, 7,15 – відпускна завода, ми також рекомендуємо продавати по 7,87. Батони наші – рекомендована ціна 7,45. Останній раз «Хмельницьхліб» підвищував ціни на свою продукцію рік тому, у лютому 2015-го. При цьому, як і нині, вартість хліба у торговельних точках чомусь значно різнилася. Тож виробничники радять звернути на це увагу, аби унеможливити спекуляції. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.